Yes, good girl. Поліція часто використовує собак, щоб шукати вибухові речовини та наркотики. Але ця опанувала ще одну навичку. Вона використовує свій неймовірно чутливий ніс, щоб винюхувати usb накопичувачі та жорсткі диски. Собаки, яких ми зараз маємо, здебільшого шукають флешки, мікрочипи та взагалі будь-які форми цифрових носіїв. Електронні носії інформації можуть стати доказом у справі та містити файли, які допоможуть поліції знайти злочинців. Вони шукають ті предмети, які інакше під час обшуку можуть пропустити. І на таку роботу беруть найкращих. Це приблизно один відсоток усіх собак, які проходять навчання. Займаємося щодня зранку до вечора, іноді навіть ночами. І так по три місяці, поки собаки зможуть почати виконувати завдання. Нагорода наприкінці дня за важку роботу проста гра в перетягування каната. Велика гра це їхня єдина зарплата. Такі собаки вже беруть участь у десятках операцій у всій Австралії, і вони виявили коло 330 предметів. Оскільки програма стала успішною, її розширили на кілька штатів.